Параграф 8. Проблеми неправильного харчування. Проблеми цукрового діабету. Цукровий діабет одне з трьох, два інших атеросклероз і рак захворювань, які найчастіше призводять до інвалідності та смерті. У перекладі з грецької, діабет означає витікання, тому назву цукровий діабет можна перекласти як витікання цукру. У здорової людини підшлункова залоза виробляє гормон інсулін, який доставляє розчинену в крові глюкозу всередину клітин. При цукровому діабеті глюкоза не може проникнути в клітини і залишається в крові, а відтак виводиться з організму. Існує два типи цукрового діабету. Цукровий діабет першого типу пов'язаний із дефіцитом інсуліну, його вироблять. Його виробляється мало або він взагалі не виробляється. При цукровому діабеті другого типу підшлункова залоза виробляє достатньо інсуліну, інколи навіть більше за норму. Однак клітини організму втрачають чутливість до нього і він перестає бути провідником глюкози. Більш поширений діабет другого типу, зокрема у розвинених країнах. Головною причиною цього захворювання є незбалансоване харчування, малорухливий спосіб життя, ожиріння. Для профілактики діабету необхідно контролювати масу тіла, правильно харчуватися, бути фізичним і активним і вести здоровий спосіб життя. Проблеми йода дефіциту. йод. Мікроелемент необхідний для нормального фізичного і психічного розвитку та працездатності людини, дефіцит йоду в організмі приводить до багатьох розладів появи зоба, захворювання щитоподібної залози, порушення обміну речовин, втрати слуху, затримки фізичного і розумового розвитку. У менш важких випадках йододефіцит дефіцит спричиняє апатію, зниження розумової активності, пам'яті, здатності до контролення. Центрації, тому йододефіцит є державною проблемою, розв'язання якої допоможе зберегти інтелект нації. В Україні існує природний дефіцит йоду. Щоб запобігти проблемам, пов'язаним із йододефіцитом, необхідно вживати більше морепродуктів, риби, морської капусти, креветок, міді, кальмарів. Та найкращий вибір це йодована сіль. При цьому не треба збільшувати кількість солі, яку ти споживаєш. Необхідно дотримуватися лише кількох простих правил. Як купувати? Йодована сіль має обмежений термін придатності не більше як 6 місяців, тому купуй сіль у невеликих упаковках, щоб використати її до закінчення цього терміну. Перевіль. Цілість і сухість упаковки. Як зберігати? Йодовану сіль треба зберігати щільно закритою в сухому і темному місці. Порушення умов зберігання призведе до випаровування сполук йод. Як споживати, при високих температурах йод швидко вивітрюється, тому додавай йодовану сіль у страви перед тим, як подати її до столу. Продукти, які містять йод. Морська риба, морська капуста, креветки, кальмари, міді, інші морепродукти. Ядова сіль – найкращий вибір. Що може призвести до харчового отруєння? Якість продуктів у кожній державі контролюють спеціальні служби, магазинах, на ринках та на відповідно обладнаних торговельних майданчиках. Усі продукти мають сертифікати якості. На стихійних ринках контролю немає і купувати їх тут дуже ризиковано, за яких умов продукти можуть спричинити харчові отруєння. Найчастіше таке трапляється, коли вживають продукти, термін реалізації яких минув, продукти, які неправильно зберігали чи обробляли, продукти, куплені на стихійних ринках, продукти з пошкодженою поковкою, уражені гніллю чи пліснявою. Отруєні гриби, ягоди, консерви зі здутими кришками чи помутнілим вмістом алкогольні напої. Найтяжчі харчові отруєння спричиняють отруєні гриби. Смертельно небезпечними також можуть бути старі гриби і гриби, що змінили свої властивості і стали отруєними. Останніх через забруднення довкілля з'являється дедалі більше в наших лісах. Навіть найкращі гриби не є незамінним продуктом харчування. Тому лікарі застерігають гриби, це не їжа для дітей. Правила обробки і зберігання харчових продуктів. А чи знаєш ти, що можна захворіти від вживання високоякісних продуктів, якщо їх неправильно обробляти або зберігати, спричиняють захворювання хвороботворні мікроорганізми? Запам'ятай, чотири дії, які допоможуть тобі уникнути мікробного забруднення продуктів, мити, розділяти. Охолоджувати і нагрівати, мити. Ретельно мити сирі продукти, руки і кухонне начиння. Розділяти, зберігати окремо і нарізати на окремих дошечках ті продукти, які їдять сирими і ті, що піддають кулінарні обробці. Так, охолоджувати, зберігати в холодильнику або морозильнику молочні м'ясні рибні продукти, готові страви і відкриті консерви. Кип'ятити суру воду і молоко, піддавати кулінарній обробці при високій температурі, сире м'ясо, рибу і інші продукти. Про що розповідає упаковка? Шестикласник Максим знайшов на підвіконні в туалетній кімнаті яскравий пакетик і взяв його собі. На перерві хлопчик пригостив однокласників кульками, що були в пакетику. І пригостився сам. Кілька дітей встигли проковкнути їх, перш ніж зрозуміли, що то не солодощі. Це був засіб для чище на каналізації, кріт. Ті, хто пригостився, отримали опіки. Стравоходу і шлунку. Напевно, і тобі не раз доводилося бачити продукти в упаковках цукерки, печиво, морозиво. То що ж треба зробити перед тим, як купити цей продукт чи спробувати його? Слід уважно роздивитися упаковку і знайти на ній усі необхідні відомості. Відсутність будь-якої обов'язкової інформації свідчить про те, що продукт підробний або неякісний. Вживати його небезпечно, оскільки це може привести до харчового отруєння. Як діяти у випадку харчового отруєння? Нудота, блювання, біль в животі? Пронос, раптова слабкість, запаморочення, підвищення температури тіла, що з'являється через 1-4 години після вживання неякісного харчового продукту, можуть бути ознаками харчового отруєння. Підсумки. Для профілактики цукрового діабету треба правильно харчуватися, бути фізично активним і вести здоровий спосіб життя. Щоб запобігти проблемам йододефіциту, навчись правильно купувати, зберігати, споживати йодовану сіль. Гриби можуть спричинити найтяж... найтяжчі харчові отруєння. За перших ознак харчового отруєння слід звернутися до лікаря або викликати швидку допомогу. Якщо є підозра, що отруєння спричинили гриби, негайні хвилини до прибуття лікарів бажано промити хворому шлунок, а потім дати води або несолодкого чаю.